Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у профіль на сторінках республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за 4 напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях, типу Атлас Вікенд, попередньо так само Республіка. Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь.